Третій регіональний пленер гончарів проходить у Вінниці на базі музею гончарного мистецтва імені Олексія Луцишина. Цю подію приурочили до святкування дня народження відомого гончара, яке відбудеться 28 вересня. Під час урочистого відкриття пленеру музею подарували дві статуетки, які свого часу виліпив сам Олексій Луцишин. З 20 по 25 вересня майстри з Вінниччини, Одещини, Донеччини працюватимуть з глиною, обмінюватимуться досвідом, проводитимуть майстер-класи з гончарства для всіх охочих. Серед всіх учасників пленеру наймолодша Лілія першою виліпила свого глиняного зайчика. Нам важливо, щоб на Вінниччині в повну силу відродилося гончарне мистецтво. Це наше саме основне завдання. Тому що вони роблять мало того, що корисну справу, вони ще й цю справу роблять цікаво, з якоюсь видумкою, навіть з гумором. Один до одного відносяться абсолютно щиро. Оце якесь таке родинне відношення.